Смотрите, чтобы вы понимали, ДПТ проголосовано, я в нем никакого участия не принимал, я не знаю, я занимаюсь только дорогой проезда. Возможно, я даже спорить с этим. Я понял. Ну, то есть у вас сейчас как бы это незаконно все это делается, поэтому все останавливается. Ну да, я с вами согласен, нету карточки порушения благоустрою, я с вами абсолютно согласен, мы сворачиваем всю технику, вы с этим абсолютно правы, я готовлю документы. В той час, коли поліція стоїть в пробки, забудовники продовжують працювати та засипати. От їде поліція, время 16:28. Скільки часу пройшло, як поліцію викликали? Два з чим-то почали викликати. Так, 108 патруль, да? Ви можете нам допомогти тим, що ви повинні зафіксувати факт незаконної прокладки дороги і будівельних робіт з цією дорогою. Ви зараз прийдете. Тут, в принципі, ще менше тижня тому це все було, воно, в принципі, ще залишається охоронною зоною. Так, будете, зупиніть цю машину, тому що це якраз і є головний виконавець. А ті люди хто? Не знаю. Представники вони не представляють. Представники забудовки. Техніка тут работала. Вот видите, вот это все прорыто. Все прорыто. У них нету картки на порушення благоустрою. Вони сказали, що вони й вам не покажуть. Потрібно не у них запитувати, а звертатися в благоустрій, дійсно. Знаєте, треба перш за все зафіксувати сам факт відсутності документів, але прокладення дороги. У них немає карти, в тому-то і справа, що немає карти благоустрою. Дивіться, бачите, вони всі тікають. От, будь ласка, у кого ви будете фіксувати відсутність документів? Ми, в принципі, ми є громадський рейд, який з'явився тут уже за тиждень. Ну, тиждень робіт. Я вже викликала поліцію номер 107 у суботу 24-го, і мою заяву повинні були донести до 40-літтю. Я писала заяву, але я Святошино приїхав. Вони там записали, очевидно, за 20 хвилин. Я не дивилась. Це я сам факт. Коли ви прийняли виклик? Я розпоряджаю наряди. Коли ви виклик прийняли? Ну ви можете, як це ви не можете? Ви у людей все є, тут факт порушення. Чи тут є факт порушення, це треба ще встановити. Так от, а чому ви не встановили? Провести дії, знати, в чому причина. Вже у них є всі документи, я піду людей затримувати. Розумієте? Так, для того, щоб побачити документи. Все по порядку. Зараз ми бачимо безпорядність нашої поліції.
Інспектор науки ми їхали. Інспектор науки, так. Алло. Вона була на ту машину, на яку вони приїхали. Я не знімаю, я так. Ну так, ні, на яку вони приїхали. Тобто ми маємо картину представники забудовника, просто проживі поліції. Яка це адреса? Правильно. По планшету подивіться. Немає адреси. Немає. Про адреса за Болотного 158 немає такої адреси. Як немає? Є, це 158, а тут ще якби немає. Тут нема нічого, як. Я кажу, нема нічого. Ну, прив'язка до оцієї будівлі. Що це? Миронівський хлібокомбінат. Ви районної? Може, і нас немає. Районної ми не чуємо. Чи все з Києва? З Києва. Боже, це ми з Києва один тільки. Нам сказали, що тільки один патруль працює на кошому. Куди ми тоді приїхали? 102 нам таке сказали. Ну, сказати могли, розумієте? Так воно і сталося. Я розумію, що цього не може бути. Ми чекали, виклик був перший зроблений в 2 години. Зараз вже майже третя. Не в 2 години, а в дірі. Дійсно вірю, тому що ми тільки 40 хвилин по проспекті Голосіївському їхали. Там перекрили всі колеса, залишили одну. І буквально до Магелана, до моста, нічим не можна було доїхати. Поліція затримує порушників, підсіли на телефони. От вся служба поліції. Ви спрашуєте, що вам робити? Дуже схоже. Прямо як сказала, що це робиться по одній і тій же схемі. Тобто, нічого не бачимо, ми нічого не маємо права, ми нічого не можемо, за це не належимо в наших правах. Це не наші компетенції. Да. Він каже? Да, і документи перевіряти ми не маємо права, а нам треба... Тільки захищати дуже ваші компетенції. Цивільного кодексу, ти не забороняєш. Самий основний приїхав сюди, чи що? Значить, я знімаю правопорушення, так. Да. Яке правопорушення? Але ви чомусь знімаєте прохання. Да, будь ласка, зніміть правопорушення. От ми його теж зняли, але справа в тому, що сам факт правопорушення. Тоді, коли це відбувалося, ви побачили, що були тут забудовники, ви до них навіть не підійшли. Ви що, не маєте права підійти до людей, які відповідають за правопорушення? Це, по-моєму, не тільки ваше право. Правопорушення потрібно встановити, що це дійсно. Встановіть! Ми ж вас викликали, щоб ви встановили. Ви приїхали, люди забудовники, ушли на ваших очах. Ви навіть їх не затримали. Нам потрібно встановити ситуацію, що я. А вдруг ви там люди забудовники? Ви стоїте, а ми вам говоримо, от уїжджаєте. Ми вас викликали. Ви приїхали, ви побачили, особи уходили. Ви... Звідки я знаю, що це за особа? Потрібно встановити. Та ми вам вказували. А як ви можете встановити, як ви не підходите? Ну, а чого ви їх не встановили? А ви ж не знаєте вас. Правильно. Ми вам сказали, остановіть людей, вони уїжджають. А чому ви зараз кажете, остановіть вас? Чому ви не зафільмували? Так остановили. Так, а ми стоїмо, ми нікуди не уходимо. Ви хоч що ви говорите? Що ви дурня клеїте? Ви не клеїте дурня. Що ви клеїте? Клеїте дурня. Що ми робимо? Ви адекватно. Ви починаєте сказати просто... Дивіться, ось якраз підходять. Неадекватно себе не веде. Якщо ви не вірите, що вони представники будинків, підійдіть і спитайте. От. Але вони не йдуть. Ні, от це не представники. Тепер, будь ласка, зробіть... Вас неправильно... Женщина, куди ви їх направили? Це не представники, ви не йдіть туди зря. Та подождіть. Та що подождіть? Де ви взагалі вийшли з заводу, з цього, з хлібопродуктів? Не важливо. Кого спрашивати? О, зараз тобі Марина... Це може собі дозволити Миронівський хлібокомбінат, який за твердженням активістів збудований незаконно. Це
Серега, зараз він сюди прийде. Хай не. Станеш багатим, наконец. Зараз він не... Ні, це не прилетів. Це він не хоче їздити, він хоче тут їздити, а не літати. Йому літати не... Живе прямо на території знищеного скіфського родища.